тема нашої сьогоднішньої програми – операція «Антиаферист». Ми розглянемо найрізноманітніші види шахрайств. З нашими експертами ми допоможемо розробити путівник, як не стати жертвою шахраїв, як не потрапити в лохотрон. І як не стати самим учасником цієї схеми. Ексклюзивно, в прямому ефірі, ми почуєте реальні історії від реальних людей, які стали жертвами шахраїв, а також розповідь ув'язненого із виправної колонії, який розповість про те, як в сусідній камері мало не кул-центр організували, звідки розводять українців. Отже, розпочинаємо. І він до тебе каже до мене, що ваш син попав, каже, в такі от розборки і вдарив дуже хлопця. Він був лежить в лікарні в тяжкому такому стані. І, коротше, для того, щоб все зам'яти, щоб, каже, він не дав ніякої заяви, от в міліцію, то, каже, треба уплатити за послуги туди-сюди, коротше, треба заплатити гроші і заяви ніякої не буде. І це от. Люди сплачували певну суму, отримували цю фальшиву ID-карту тієї країни, куди збиралися їхати, але коли приїжджали, по факту їх ніхто там не чекав. Просто дзвонить там, алло, мама, я в міліції збив чоловіка, треба гроші, треба гроші. На, поговорити з міліціонером. Та міняє голос, типу, ну ваш син там на аварію попав, що за церкви там треба приділену суму там. 2-3-8-10. На вулиці і когось получив день, ніким прикинув на карточку. Шахрайство – це злочин. Ретельно спланований, виважений і дуже підступний. Його жертвами можуть стати і чиновники, і політики, і пенсіонери, люди різних вікових категорій, різних професій і навіть діти. І сьогодні ми розповімо про найпоширеніші види шахрайств. Допоможуть нам розібратися в цьому наші експерти. Старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам Хмельницької області Департаменту кіберполіції Нацполіції України Олександр Власюк. Кандидат психологічних наук, практикуючий психолог Юлія Данчук. Головний фахівець Управління безпеки і захисту електронних платежів Приватбанку Сергій Панчук. Заступник начальника з соціально-виховної та психологічної роботи Державної установи «Хмельницький слідчий ізолятор» Вадим Остапюк. Перший заступник начальника Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Олена Яковюк. Вітаю вас. У нашій символічній клітці сьогодні є цікаві предмети. Прошу вас звернути увагу. На них ми ще обов'язково до них повернемося під час нашої програми. Але найпоширеніший атрибут шахрайства зараз у мене в руках – це мобільний телефон. Ваші рідні чи близькі потрапили в біду – потрібні гроші. Серед ночі або пізнього вечора до вас телефонують і кажуть – голосом вашого рідного, чи вашого знайомого, чи навіть поліцейський, про те, що хтось із ваших близьких завдав комусь шкоди і проти нього розпочато кримінальне провадження. І для того, щоб зам'яти справу, потрібні кошти. За цими коштами або під'їде третя особа, або ви маєте їх перерахувати на картку. Увага на екран. Людина телефонує і просить передати сторонній особі кошти. Або хоче купити товар.
Ми бачимо, що дівчина принесла товар покупцеві. Чоловік робить вигляд, що він переказав дівчині гроші. У схожу ситуацію, де нібито перерахували гроші за товар, потрапила одна із мешканок Хмельницької області. І зараз вона з нами на скайп-зв'язку. Вона, до речі, мала бути в студії сьогодні, але захворіла. Пані Наталю, ви нас чуєте, бачите? Доброго вечора. Доброго вечора, так, я вас добре чую і бачу. Пані Наталю, в нашій клітці є предмети. Чи впізнаєте ви їх? Подивіться, будь ласка. Так, здається, бачу сумочку, так? Сумочка, так. Наскільки нам відомо, ви потрапили в таку цікаву шахрайську схему, і вас ледь не обманув покупець. Розкажіть, будь ласка, нам про це. Так, власне, наша ситуація сталася саме із магазином сумочок брендових. Я є менеджером в цьому магазині, і для того, щоб глядачам було більш зрозуміло, хочу коротко описати структуру самої роботи. Якщо людині щось сподобалося, вона пише у особисті повідомлення. Менеджер це повідомлення приймає, просить, скидає реквізити картки власника сторінки, так чи там власника бізнесу, і після оплати просить надіслати скріншот про здійснення цієї оплати. У нас, власне, все працює чітко, налагоджено, але бувають періоди, такі як, наприклад, Чорна п'ятниця або Новий рік, перед Новим роком, перед 8 березня, коли люди купують дуже багато подарунків онлайн, і менеджери просто не встигають перевірити кожну транзакцію, кожну проплату, кожне повідомлення. І, власне, саме цим періодом і користуються шахраї, коли людина найбільш не сконцентрована, так, і вона не помітить. А як шахраї можуть дізнатися, що це саме цей період, коли у вас найбільше навантаження? Зазвичай це от останні дні перед святами. Це коли, наприклад, у магазину запущена реклама у блогера якогось великого. Так, вони можуть побачити цю рекламу і зрозуміти, що саме в цей момент буде завал у Директі і скористатися цим моментом. Власне, у нас так трапилося перед Днем закоханих. Це було десь 11 чи 12 лютого приблизно. Написала жінка, що хоче придбати сумочку за 2800 гривень. Вона задала декілька запитань, менеджер їй відповів і скинув картку власника для того, щоб вона проплатила, тому що вона захотіла повністю оплатити. От, скріншот надійшов, переказ успішний, 2800, все окей. Менеджер скинув цей скріншот власникові, власник каже, проплати не було. Першим ділом ми подумали на банк, тому що коли буває такий от завал, коли багато людей здійснюють покупок, транзакції відбуваються не завжди одразу, і кошти можуть нарахуватися пізніше. У нас таке вже було. Ми ще раз уточнили, можете ви перевірити, чи зняли у вас кошти з рахунку? Вона почала вже піднімати такий собі скандал, що ми затягуємо час її, не цінуємо своїх клієнтів. Пані Наталі, в нас є експерт з безпеки, банківської безпеки, пан Сергій. Зразу до вас питання. Як можна перевірити транзакцію, справжня вона чи ні? Ну як, дуже просто. Транзакція, якщо вона надходить по банку, це дуже просто відслідковується. Людина, яка відповідає за фінансові відносини з банком, вона бачить цю транзакцію. І тільки після того вже треба віддавати товар, відпускати, надавати послугу. Остаточно. Якщо транзакція не дійшла. Якщо не бачить на своєму рахунку. А скріншоту довіряти не можна. Зараз скріншоти можна це все з допомогою інтернету це виготовити і прислати. Ми ще про це обов'язково поговоримо, так, пані.
Ну, власне, у нас так і сталося, тому що транзакція по суті була, але от ми повертаємося до цієї схеми, якою користуються оці покупці. Це коли людина має дві карти, два рахунки, і з одного свого рахунку перекидає кошти на інший свій рахунок і робить скріншот. І от коли відбувається цей завал у директі, у повідомленнях, коли люди там приймають 100-200 запитів, вони не хочуть вже лишній раз там смикати власника і запитувати. Тобто таким конвеєром іде продаж і мало звертають на це уваги. І просто не звертають на це уваги, так. І ну, от якщо дівчина бачить, ага, скріншоти є, оплата, значить, була, окей, відправляємо там на відділ доставки чи одразу оформляємо замовлення. І сумочка благополучно їде, але кошти не прийшли. І така ситуація, от ми то уточнили і зрозуміли, що це була шахрайська схема, і нас просто заблокувала ця жінка, ми не могли вже їй нічого ні писати, ні бачити її сторінку. А тернополяни, наші колеги, так продали. Але на Чорну п'ятницю в лапках продали дві пари шкіряного взуття. Тобто товар жінка пішов, написала. Гроші ви не так, отримали, так. І дорога сумочка, ні дорогої сумочки, ні коштів. Пані Юля, до вас питання, скажіть, будь ласка, це ефект такий ну, несподіванки, чим користуються шахраї? От нам сказала пані Наталя, що це може бути і Чорна п'ятниця, і коли завантаженість. На що вони розраховують? Ну, перше, що би я хотіла на що звернути увагу, це те, що жертвою шахраїв може стати будь-яка людина. Не потрібно розраховувати на те, що у когось є від цього імунітет. Це не залежить ні від інтелектуального коефіцієнту, ні від соціальних статків, ні від статі, ні від віку. Тобто жертвою може стати будь-яка людина. Тут гостя наша зазначила той момент, що шахраї скористалися отаким от ефектом дедлайну. Тобто, коли багато роботи, коли тобто втрачається... Тобто, вони стежать за цим, виходить, так? Звичайно, вони знають, гостя нам про це зауважила, що є в продажі такі дні, такі в році такі дні свята, передсвяткові дні, коли продажі зростають. І пильність менеджерів, звичайно, втрачається. Зменшується. Пані Наталю, у нас є ще один предмет в нашій клітці. Вам видно, що це? Ще схоже на подарунок, здається, так. В обгорці подарункові. Вітаємо! Ви переможець акції! Не вірите? Таке смс-повідомлення про те, що ви можете стати переможцем акції, надходять часто від мобільних операторів. Вони при цьому просять набрати якусь комбінацію цифр чи знаків і... Якщо ви це зробите, застерігаємо вас, ви можете позбутися своїх коштів. Ми дуже дякуємо вам, пані Наталі, що ви були з нами на зв'язку. Ми вам бажаємо якнайшвидшого одужання. І дякую. Застерігаємо вас від подальших отаких от жертв, щоб ви ніколи не стали більше жертвою шахраїв. Дякую. За подібною схемою... Як я вже наголошувала, діють шахраї, телефонуючи до людей про те, що рідний, близький, хтось із знайомих потрапив у біду. Вони представляються працівниками правоохоронних органів і просять, аби замяти справу, щоб не уникнути відповідальності, перерахувати кошти або на картку, або на телефон. Або хтось з третіх осіб має під'їхати і ці кошти забрати. В таку ситуацію потрапила ще одна мешканка Хмельницької області, пані Світлана. Увага, що вона нам розповіла? Це була неділя, ми собі з чоловіком сиділи, віддихали. Дзвонить до мене телефон, я піднімаю трубку, от чую голос. «Мама, ти що робиш?» Я кажу, та й вроді нічого, сидимо, віддихаємо. Ну, я чую голос старшого сина, ну, не такий голос, як він говорить, ну, на нього дуже похожий. Я кажу, а що таке з голосом? А я не можу говорити, ми знаходимося в лікарні, я дуже попав в недобру історію. Зараз я не можу говорити, то зараз з тобою переговорить представник з міліції. А тут в мене вже 100 думок в голову пішло, я вже вся на емоціях.
От він каже, добрий день, добрий день. Каже, це з вами говорить представник такий, назвався майор. І він тоді каже до мене, що ваш син попав, каже, в такі от розборки і вдарив дуже хлопця. Він був лежить в лікарні в тяжкому такому стані. І, коротше, для того, щоб все зам'яти, щоб, каже, він не дав ніякої заяви от в міліцію, то, каже, треба уплатити за послуги туди-сюди, коротше, треба заплатити гроші, і заяви ніякої не буде, і це от. Я, каже, хочу вашому сину допомогти. Я кажу, добре, він просив 2000 гривень. Він багато не просив, а 2000 гривень. Каже, тоді я бігом біжу до хати за тими грішми, а з ним говорю по телефону і кажу, як я маю ті гроші перекинути. А він каже до мене, ви не переживайте, гроші перекиньте на цей рахунок, на номер телефона, типа поповнюють мені рахунок на телефон на 2000. А я вже тут собі договорюся, коротше, я вже всю роботу зроблю, так як я вашого сина знаю, і я йому хочу допомогти. І я вже, каже, сам ті гроші снімлю і всю ту проблему, каже, рішу. Я кажу, хорошо. А тут чоловік до мене сидить, я взяла ті гроші, вже буду летіти. Я повірила, що це мій син зробив, когось вдарив і це от. Я з тими грішми виходжу, чоловік каже, ти куди йдеш? Тоді каже, це от, а чого ти, каже, летиш? Куди ти летиш? Я не розумію до сина, він мені слухавки не бере. Боже, я вже все, повірила, це точно. Дзвоню тоді до його жінки, до невістки. Вона взяла трубку і каже, ви що робите? Телевізор дивимося. Це неділя, це вже після 6-ї години, між 6-ї і 7-ї годиною вечора було. А я кажу, як у телевізор дивитися? Тож у Валіки знаходиться там, у міліції, там, в лікарні, там міліція, все. Та ви що, каже, ви думаєте? Вон біля мене, дайте, каже, на тебе обцевод. Я з ним переговорила, він каже, мама, ти мені, каже, кинь телефон, каже, номер телефону, я зараз йому подзвоню, що ти, каже, це от. А я ще не вірю, що я з ним говорю, і я думаю, вони мені скривають все, понімаєте? Я беру, дзвоню до нього, я кажу, слухай, а які тобі гроші? Я це от, кажу, бо я з сином говорила, і ти от. А він тоді до мене, як всяко, почав. Мене почав матюкати і почав уніжати. Я кинула той телефон, я кинула, виключила і все. Да, принижував мене, і обзивав мене, коротше, всякими словами, я не хочу повторяти, і все. Коротше, я ще за це от я ще получилася вина. І тоді сину перекинула номер телефона, син ще до нього подзвонив. От, і там йому каже, що ти хочеш зустрітися зі мною, хочеш гроші, то куди я тобі дам, що ти до мами дзвониш. І, коротше, син з ним пересварився, там вони як-то по-мужськи. От, то потім через день чи два дні я йому дзвонила цьому парніві. От, то він підняв трубку, каже, алло, що ви хотіли? Він зі мною такого говорить, навіть ніби він до мене не дзвонив. Представляєте, може він случайно мій номер набрав. Як він мій номер знав, я не буду казати. Але тут біля мене живе недалеко жінка, вона молода, працює вчителькою, то вона казала, що їй теж такі були всякі угрози і все. Але вона каже, я передачу дивилася, і вона спілкується в школі з багатьма, то вона каже, я зразу поняла, що це якісь аферісти, і вона каже, і це от. А я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і наші телеглядачі можуть писати коментарі під ефіром телепрограми «Клітка» на телеканалі TV7+, і ми обов'язково їх тут озвучимо і ставите нам питання. Питання до вас, пані Юлія. Ми почули таку історію, виходить, що шахраї досить такі майже досвідчені психологи. Як можна скласти портрет шахрая в цілому? Старшого він віку, молодшого віку, якийсь має освіту, можливо, так? Чи має якісь такі навики, де, от, бачите, людей може переконувати в цьому? Ну, я би хотіла прокоментувати оцю історію цієї жінки. Тобто тут видно класичну схему шахрайства. Як правило, шахраї використовують, по-перше, ця схема чітко відпрацьована. Тобто вони не спонтанно телефонують, вони готуються, вони прораховують різні варіанти. Тут ми бачимо, що
Шахрай зателефонував в неділю, вони можуть зателефонувати вночі. Чому? Тому що коли людина вночі прокидається, мозок не працює так, як вдень. Сподіванки просто так, звичайно. Тим більше ми всі знаємо, що таке нічні дзвінки. Вони в нас викликають одразу яку емоцію? Тривогу, стрес, страх і так далі. Тобто у нас включається так зване тунельне мислення. Ми не бачимо більш широко, а от зорієнтованим тільки на цю емоцію, на цю ситуацію. Так само шахраї використовують те, що вночі, якби навіть ця жінка захотіла зателефонувати сину, вночі часто люди відпочивають, трубку можуть не взяти, що є підтвердження. Ну, все-таки вони догадалися зателефонувати до дітей і переконали, так, що так, вони так, дома, але якщо ми згадаємо історію, коли вона зателефонувала до сина, син слухавку не взяв, що підкріпило її страх і тривожність, і вона вже готова була віднести гроші шахраям. Добре, що був з боку чоловік, який порадив зателефонувати. Зупинив її. Так, звичайно. Тобто він переключив її це мислення на більш широке, жінка почала краще орієнтуватися і все ж таки почала шукати ще якісь варіанти. Що тут ще цікавого в цій історії відбулося? Що за класичною схемою шахрайства, якщо ви помітили, то коли жінка зателефонувала шахраю, до речі, дуже така жінка свідома і хоробра, слід це відзначити, шахрай, коли він розуміє, що його схема не спрацьовує, тобто він не отримує врешті-решт винагороду, він одразу змінює свій тон з такого... Тобто погрози вже йдуть, правда? Звичайно, як він, коли він розуміє, тобто він, ну, можна сказати, що вона викрила його оцю схему, і вона пішла не по плану. Пане Олександре, співпадає портрет шахрая із тими, можливо, яких вже вам вдалося викрити і вже покарати. Ще хотілося б додати, прокоментувати розмову тієї жінки. Шахраї зазвичай, коли вони використовують один номер телефону при там схемі своїй, при дзвінках до жертв, вони використовують його одноразово. І коли жінка зателефонувала до шахрая через декілька днів, це він досить, відповів, та ще й нахамив її. Так, це нахамив, і досить це є незвичайно. Тому що шахраї, зазвичай, вони використовують номера телефонів на короткий період часу для виконання там певних реєстрацій чи, можливо, дзвінків. А звідки у них база телефону? Телефонні бази – це чи не це є... якийсь випадковий набір номерів? Це не є проблема. Номер телефону – це загальнодоступна інформація. Інформація, вона, можливо, буде в інтернеті, це є, можливо, бази вже готові, або можуть генеруватися вже самими шахраями. Шахраї генерують від одного там до безкінечності номер мобільного телефону і обдзвонюють. Дзвінки відбуваються вже по вибірковому типу. Якщо особа там, до прикладу, встановила деякі відомості про власника номера мобільного телефону, от, і вони вже можуть зацікавити її, там, до прикладу, дітьми, там, підвести таку розмову, щоб її зацікавити її. І в цей номер він не є, можна згенерувати, можна вибрати з баз наявних вже в інтернеті. Увага на екран. Саме так, шахраї, як правило, телефонують увечері, коли є ефект несподіванки, коли їхня потенційна жертва найменше очікує того, що може щось трапитися, і одразу ж кидається на допомогу своїм рідним і близьким. Є такі випадки, коли людина готова віддати останні свої кошти, останні заощадження, аби витягнути з біди своїх близьких. У 2020 році до кіберполіції надійшло понад 50 тисяч звернень з приводу шахрайства. Це по Україні. А, пане Олександре, скажіть, будь ласка, що в нас робиться в Хмельницькій області? От по статистиці, скажімо, в відсотковому відношенні на 20-й рік, можливо, вже є за 21-й рік. Чи вдається розкрити усі злочини, усі шахрайські схеми? І з якими труднощами ви стикаєтеся в своїй роботі?
Якщо врахувати статистику 2019 року і 2020 року, у 2019 році, до прикладу, надійшло 400 звернень, серед яких близько 200-250 – це було шахрайство. Якщо врахувати 2020 рік, це було 900 звернень, із яких 80% – це є шахрайство. Якщо врахувати вже 21-й, на сьогоднішній день вже близько 300 звернень є до підрозділів кіберполіції, ну, на території Хмельницької області. І серед цієї статистики також близько 80% – це заяви про шахрайство. Тобто зросла кількість таких заяв, так? Я розумію, в рази зросла? Порівняно, скажімо, 2 роки, 3 роки назад. З періоду карантину суттєво підвищилося таке надходження заяв. А з чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що це покупки стали досить популярні в мережі інтернет. Сайти створюються спеціально для того, щоб продавати товари. А які види шахрайства найбільше описують? Саме найбільше розповсюджений вид шахрайства в інтернеті – це продаж товарів або надання будь-яких послуг. Це створення, можливо, сайтів спеціально під продаж товарів або, можливо, використання соціальних мереж. Що саме зараз досить популярне – поширення своїх товарів через мережу інтернет, саме в соціальних мережах. Це дозволяє і прорекламувати, що зацікавить велике коло осіб з тим чи іншим товаром. І от період карантину саме дався. Так, дійсно, останнім часом люди працюють дистанційно, в основному вдома, і є дуже багато таких випадків, коли більшість шахрайських схем якраз пов'язано при дистанційному спілкуванні. Пані Лен, в мене до вас таке питання. Як можна з'ясувати, ось є в нас фірми, які зареєстровані, інтернет-магазини, як можна з'ясувати, чи це не якась одноденна там фірма, так, чи це не шахрайська схема, чи це дійсно офіційне представництво, ну, щоб потім в подальшому можна було притягнути їх до відповідальності, вони мають мати якісь документи, чи просто достатньо створити сторінку і все? Звичайно, вони мають мати певні документи, і для того, щоб дізнатися, чи дійсно є така юридична особа, необхідно знати повну назву цієї юридичної особи або хоча б код ЄДРПУ. Якщо людина, яка звернулася за послугою, дізнається про якусь інформацію з цих двох, вона може знайти інформацію повну про юридичну особу шляхом єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Цей запит можна зробити безкоштовно на сайті Міністерства юстиції на порталі і дізнатися всю інформацію про юридичну особу та про керівника цієї юридичної особи. Тобто можна в загальному доступі так, знайти ця інформація є відкрита. Усі відомості про ту чи іншу фірму, яка займається. Є у нас ще такі види шахрайства, як Блаблакар, також буває, працевлаштування за кордоном, пошук послуг. Ми про це поговоримо. В нас є Віталій, наш гість програми, який наразі перебуває за кордоном в Польщі, і він уже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Віталію. Доброго дня, студія, доброго дня, запрошення. Дякую. Пан Віталію, ви буваєте в багатьох країнах і, мабуть, стикаєтеся з певними видами шахрайства. Давайте от поговоримо спочатку з вами про Блаблакар. Чи відомі вам такі випадки? Так, багато випадків є, коли на сьогоднішній день навіть взяти коронавірус. Та раніше було більш транспортне сполучення, автобусне сполучення. Коли почалось, ці всі рейси були закриті під час коронавірусу і працювали більш приватні перевезення. І тоді було багато випадків, перерахуйте нам кошти там в розмірі 50 євро, 20, 30 євро, якщо це взяти міжнародні перевезення, Германія, Голландія, Франція, Польща. Люди кидали залог, а за ними ніхто не приїжджав. Люди чекали, якщо взяти Польщу, да, тут ще легше, люди собі свого роботодавця можуть заночувати. Якщо взяти Німеччина,
то люди просто, роботодавець його в конкретний час виставляв просто за двері з сумками, в надії, що буде водій, який його забере, і вже назад міг не повернути, в зв'язку з тим, що приїхала інша людина на його місце. В Німеччині є свої закони, більше свої порядки, і тоді люди ночували і на вокзалах, і просто під будинками, і були змушені швидко шукати інших людей, які могли би їх забрати. Ви кажете про закони, про порядки в Європі, а є в Європі, у нас в Україні є кіберполіція, яка займається специфічними видами шахрайства, а є в Європі кіберполіція? Є різні відділки, але вам скажу чесно, якщо взяти по Блаблакару, да, взяти якісь Фейсбук перевезення, взяти якісь групові перевезення в групах різних, то це не буде займатися процентів 60 українців, які працюють за кордоном. Я думаю, десь приблизно ця цифра працюють, якщо рахувати Германію, да, вони працюють неофіційно. І в такому випадку вони нікуди не можуть звернутися. І враховуючи те, що це 50-100 євро, люди просто залишаються сам на сам з бідою і можуть це просто описати в групах різних. Ми бачимо багато коментарів і описують і фото водіїв, і таке інше. І так, ми про це поговоримо з вами, пані Віталію. Пане Віталію, от в мене є до пана Олександра, до представника кіберполіції в Хмельницькій області. Чи були звернення от саме по Блаблакару до вас? З початку року таких звернень до підрозділу кіберполіції в Хмельницькій області не надходило. Однак з такими схемами ми стикалися. Вони не досить популярними в нас були, але були випадки, коли особи телефонували до нас, повідомляли про те, що от особа так само запросила передоплату, про те, що вона буде їхати не міжнародні перевезення, на території України це були там 100-150 гривень, не пам'ятаю точну суму, але такі заяви були. Пане Віталію, ми знаємо, що ви буваєте в різних країнах і міняєте транспортні засоби. Мабуть, вам відомі випадки шахрайства при купівлі-продажу автомобілів? Ну, да, дуже є багато шахрайських схем на рахунок цього. Що стало, де може Олександр, якщо своїми колегами з Європи спілкується, зараз на сьогоднішній день дуже багато українців, які сидять вдома і шукають автомобілі собі за кордоном, не виходячи з дому, шукають речі з різні перекладачі, спілкуються з німцями, з французами, з голландцями, пробують забронювати собі авто, бо дуже приваблива ціна виходить, і люди готові кидати будь-які кошти, бо автомобіль, який коштує в середньому 5 тисяч, а чомусь наші українці думають, що якщо він за 4 продається, значить це просто їхнє щастя. І вони бігом кидають по 500 євро на різними мані-переводами, різними вестерн-юніонами, аби забронювати собі авто. Ну, це ті любителі, які хочуть купити автомобілі самі. Ну, я б, але є ті, які користуються послугами брокерів, там, фірм-посередників? Ну, я рекомендую, просто люди думають, що люди, посередники, брокери, фірми заробляють дуже великі кошти на автомобілях. Я працював в місті Хмельницькому в автосалоні. Приблизно маржа на одному транспортному засобі 5-7 тисяч гривень. Це на новому транспортному засобі. А такий посередник, який купує автомобіль за кордоном і привозить до нас в Україну, заробляє на транспортному засобі від 300 до 500 на сьогоднішній день. Доларів або євро, в залежності з якої країни, або максимум це 600 євро. Нема там великих заробітків, це символічні кошти, що людина, якщо поїде сама, заплатить за проїзд в Європу, заплатить за проживання, за готель, за переїзд, поки знайде собі транспортний засіб, ну, затрати звісно, набагато це, більше. Так, це певні витрати. Пане Олександре, знову ж питання до вас. Є в нас звернення з цього приводу? Були звернення до підрозділів кіберполіції з приводу покупки автомобілів на території України. Це так само бронювання, і от заявник звертається про те, що він забронював, в, там, до прикладу, в Житомирі автомобіль. Він має їхати на зустріч із продавцем, мають зустрітися десь посередині, однак приїжджаючи на місце, він не зустрічає ні автомобіля, і телефон вимкнений. Такі випадки бувають. А що хотілося б додати до вашого такої промови, то в випадку покупки автомобіля за кордоном варто
все ж таки переконатися у достовірності тієї людини, яка продає автомобіль або займається послугами бронювання, варто звертати увагу на ті компанії чи, можливо, осіб, які вже пригонили раніше, в яких є відгуки про доставку автомобілів за кордону. І тільки в такому випадку довіряти тим, хто продає чи пригонить автомобіль. Якщо є відгук позитивний, зрозуміло, може бути і особа сама накручує такі відгуки. Але відгуки завжди потрібно враховувати, і якщо ж такі відгуки є, звертати на них увагу. Ну, такі ситуації є по Україні. Є багато таких випадків, коли людина знаходить в інтернеті автомобіль, вживаний, як правило, автомобіль, перекидає гроші на картку, домовляється, їде в іншу область, немає ні автомобіля, ні продавця, ні грошей. Це досить великі суми. Повірте, що це десятки тисяч гривень. Пане Сергію, до вас питання. Скажіть, будь ласка, коли людина перерахувала такі кошти, чи можна їх повернути назад, якщо покупець взнає, що він потрапив на шахрайську схему? Як діяти от в такому випадку? Ну, тут вона 100% лежить на покупцеві, щоб ви знали. Проста ситуація. Не отримавши товар, не перераховуй кошти. Якщо ти не побачив той товар, не оглянув, для чого ж тоді перераховувати? Тут дуже великі ризики. Тому я нікому не рекомендую наперед робити якісь завдатки, передоплати і таке все інше. Іначе вихід один, ти попрощаєш з грошима і не отримаєш машину. І банку вини нема в тому. Повернути ці гроші нереально. Ну, якщо ще оперативно зателефонувати на гарячу лінію і заблокувати цей платіж, то можливо ще спасти ці кошти і повернути назад. Ну, шахраї використовують різні схеми, переховують кошти на інші банки, через різні платіжні системи, щоб це відслідкувати, поки відслідкується цей ланцюжок, повернути дуже складно, але можливо, ну дуже, дуже складно. Дякую. Пане Віталію, ще таке питання. Чимало наших земляків працевлаштовується за кордоном, і вони натрапляють на так званих чорних роботодавців. Чи відомі вам такі випадки? Можливо, ви спілкувалися з українцями, які стали жертвами такої схеми? Чи, можливо, хтось є з мешканців Хмельниччини, який ділився своїм таким сумним досвідом? А, маю одне. Ви закінчили, да, своє питання? Так, ми вас слухаємо. Да, маю такий досвід. 5 хлопців з міста Хмельницького особисто я забирав. Везли їх, вони працювали колись на українця з Чернівців, посередника, який працював на польську фірму, яка по делегуванні людей відправляла в Голландію на сонячні батареї, встановлення сонячних батарей. Це було 5 хлопців з міста Хмельницького, Дунаєвець. 2 з Дунаю, троє з міста Хмельницького, Лєзнєво навіть, якщо вже так уточняти. І вони були дурні, вони приїхали до нас, ми їх привезли в Польщу, їх мали зустріти на автовокзалі в Західньому Варшаві, їх ніхто 2 дні не зустрічав, але ще попередній роботодавець попереднього разу був винен кошти. І вони так 2-3 дні просиділи, потім все-таки поїхали до нього, знову відпрацювали, він знову з ними не розрахувався. Це отака з останніх, таке, що я знаю по факту. А таких схем дуже багато є, і більшість – це посередники, які заробляють по 2-3 євро з кожної години на людині. Якщо людина в час заробляє в Європі, Голландія, Німеччина 6-12 євро за годину, то такий посередник має євро 2 на одній годині з людини. Але вони заходять ще далі, вони просто забирають почти всі кошти, не розраховуючись з людьми. Ми вам дякуємо. Ми обов'язково до теми чорних роботодавців ще повернемося. Дякуємо, що були з нами в ефірі. Бажаємо вам успіхів. Всього доброго, пане Віталію. Дякую. Буквально про те, як розпізнати чорного роботодавця, і ще багато цікавих моментів, які стосуються шахрайських схем, ми з вами почуємо і проаналізуємо після рекламної перерви.